Добрий. Хтось не може зупинитись. Добрий. Де? Вечір. Давайте. Не планував сьогодні мати зустріч з п'ятим класом. Зараз мене діє. П'ятий є клас? П'ятий є? Давайте їх привітаємо. Давайте шостий клас є тут. Сьомий клас у нас є, сьомий. Молодці. Восьмий є? Восьмий. Дев'ятий є? Десятий там. Друзі, що починаємо? Нас часу небагато, ми зараз йдемо ще в наступну школу. Давайте, хлопчики, сідайте там, швиденько. Все добренько. Ви тут чи ні? Ні? Все, дітки, будьмо уважні. Будьмо уважні. Звати мене Славко, я сам. Так, зараз дітей будемо виводити. П'ятий, шостий клас зараз виводимо, бо ви ще маленькі, так? Оп, дихненько. Мене звати Славко, я сам з Волинської області. Мені буде 30 років, через 5 років. Сьогодні ми були ще в одному містечку, забувся, за як воно називається, на боку Б. Богородчани. Богородчани. Там були сьогодні ще в ліцеї, вчора були в Калуші, а сьогодні ми у вас. Хочу з вами поспілкуватись на таку тему, шкідливість алкоголю і тютюну, хочу почути вашу думку. Давайте по одному, бо вас багато, я бачу дітки. Скажіть на вашу думку, чому взагалі люди вживають алкоголь? Давайте по одному тільки. Чому? Тихенько. Щоб бути крутим! Ось ти крутий, давайте. Ви всі дівчата побачите, які типу голос. Ще чому? Ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Щоб розслабитись. Тихенько, друзі, давайте тихенько, поважайте, вже мене поважаєте, ви мене знаєте, ви хоч своїх однокласників поважаєте. Ще чому, давайте, ще раз слово, і чому люди вживають алкоголь, палять цигарки? Це їх незалежність. Кажи, хлопче. Для похмілля? Якщо вони горіть, вони хочуть збутися болю. Збутися болю. Тобто в тебе є біль, ти вечором випив 100 грам, зранку проснувся, нема болі. В одній школі хлопчик сказав, все, досить, у вас, вас треба, вам серйозно треба бачити. Зараз буду серйозно. В одній школі хлопчик сказав, що каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу підійти до любої дівчини і запитати, з якої звати. Каже, а коли тверезить, то я не маю сміливості. Як ви думаєте, це позитивна сторона алкоголю? Так? Ні. Тому що коли він тверезий, то він не сміливий, так? І наступний день вже забувся, як її звати. Давайте почнемо з пісні, а потім я вже з вами буду серйозно говорити, добре? Добре? Пісня про друзів, проєктор, що там? Давайте повторимо такі слова. Друг завжди з тобою. Я вас не чую! Давайте ще раз. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Літом і зимою.
Друг завжди з тобою. Ми їли кашу, ми не їли кашу. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Так, давайте послідуємо. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Молодці. Знаєте, молодці. Добре, дивіться, я починаю з репчика, репчик читаю, а потім приспів всі разом, добре? Спочатку має приспів. Привітайте, моя дружина Катя, вона теж буде підчитувати репчик. Пісня про справжніх друзів, а потім ми повернемося до нашої серйозної теми, хоча з вами дуже важко бути серйозним. Серце і все разом, то і зі мною.
все серйозно, бо я бачу, що з вами не можна жартувати, бо ви дуже всі веселі і так. І зовні місто. Знаєте, зараз сучасна молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій, і на комп'ютер, або включив свій улюблений пластмасовий ящик, а там ранетки, букини, шмукини, папині кочки чи точки. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І нам кажуть, пийте горілку, вона на пруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, тих бруньків в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, Міміро, на тих богів. А потім ці боги міліціонери під лавками збирають. А шанівні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють, вішують макарончики на вушка, Міміро. Купували, тільки Богом не став, а під лавку впав. Показують рекламу, гарна струнка дівчина бере ту смоктульку, ту цигарку і на підбордах які зуби показують в рекламах? Білі! Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажи зуби. А в діда вже їх немає. Але знаєте, а вдруг в діда є зуби? Ставні! Так, можливо, вставні в ньому є. Знаєте, нам все так гарно показує, друзі. І коли я був такий, як ви, послухайте уважно, все, тихенько. Давайте з цього моменту тихенько. Я вже серйозно починаю говорити. Коли я був такий, як ви, я, знаєте, виділявся колись в школі не в добрих ділах, а в злих. Я думав, що круто бути крутим. Тепер я знаю, що круто бути простим. За мною завжди мій фізик з указкою бігав по класі. І я думав, це так модно, знаєте, це так круто. Моя компанія складалася приблизно з 20 чоловік. Це були алкоголіки, наркомани і тунеядці. Знаєте, хто такі тунеядці? Ті, хто нічого не робить. І я думав, що, знаєте, це так круто, це так модно. І чому я приходжу в школу? Тому що я людина, яка зробила в своєму житті багато помилок. І я наступив на граблі, отримав лоба, виросла Гуля. Я приїхав до школи, кажу, друзі, не йдіть по цій дорозі, бо наступне на граблі буде... Так, буде Гуля, получиш лоб і буде шишка. І є ті, які скажуть, о, точно правду той Славко репер нам казав. А є, які скажуть, а що нам про пух розказував? І пройшло пару років, той, хто сміявся, пішов по тій дорозі, поки я казав не йти. Наступив на граблі, получив лоба. І шишка. Є ті, які навчаються на моїх помилках, а є, які будуть вчитися на своїх помилках. І є така історія, знаєте, одного разу орел народився в курятнику. Уявіть собі, орел в курятнику. І коли всі кури побігли на гноївку, щоб їсти хрубачків, орел дивиться на них, думає, що вони роблять. А кури кажуть, пішли з нами, ти така сама курка, як ми. Орел каже, бо що, я ж орел, дивіться, які в мене крила. А кури, та ти лапух, ідемо їсти черешки. І знаєте, вони його тягнули їсти хрубаки. Як ви думаєте, орел пішов з ними? Ні, він не пішов. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку, і він дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І знаєте, в цього маленького орлика серце почало швидше битися, тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курятнику. Він зрозумів, що він створений для того, щоб літати де? В небі! І знаєте, зараз дуже багато молодих людей мають ці шкідливі звички. Вживають алкоголь і палять цигарки. І вони думають, що це їхнє покликання, що вони були створені на цій землі. Давай, тихенько, добре? Що на носок і ти виходиш, добре? Будьмо уважні. І знаєте, вони думають, що вони були створені на цій землі для того, щоб мати ці шкідливі звички. Але насправді в кожного з вас повинна бути якась ціль в житті. Ви розумієте? В тебе є ціль? Як ви думаєте, якби я прийшов в школу до того дяді, який зараз лежить, наприклад, під лавочкою п'яний, і якби я прийшов до нього в школу років 10 тому і сказав, яка ваша ціль? Як ви думаєте, він би сказав, а я хочу стати алкоголіком. А
хтось би сказав в тому класі, а я хочу стати наркоманом, а я хочу стати повією. Я думаю, що в них такої цілі не було, правда, цих людей? У вас є в когось така ціль? Немає. Але друзі, але чомусь люди такими стають, скажіть? Люди стають такими? Стають, правда? Чому? Тому що відступиш малому, відступиш великому. Коли дитинка народжується, зазвичай яке перше слово? Мама! Тут хлопчик на ім'я Петрик пішов в перший клас, і він почув нове слово – Андрійко Баранчик. І він же всіх називає баранчиками, і знаєте, його до директора визивають, кажуть, Петрик, дивись, до чого ти докотився? Ти вже всіх в першому класі, і вже такі погані слова говориш, всіх баранчиком називаєш. А він каже, та ви що, я ж не такий, як Андрійко з 5-го А. Він ще й не такі слова знає, а я тільки баранчиками всіх називаю. І проходить 5 років, наш Петрик переходить 5-й клас, і як ви думаєте, Петрик вже які слова знає? Баранчик, і не тільки баранчик. І баранчик, і все знає. І він же цигарки смалить під школою, і йому кажуть, дивися, до чого ти докотився. А знаєте, що він каже? Та ви що? Я ж не такий, як Андрій 9-го Б. Ви подивіться на нього. Він же пиво п'є, горілку по сінах п'є, а я? Та я ж не там. А я тільки курю під школою. І проходить 4 роки, і наш Петрик що робить? П'є пиво, горілочку. І бухає. Молодець, виділися. А потім вбиває. І знаєте, і коли йому кажуть, дивися, до чого ти докотився, що він каже? Ви що? Я ж не наркоман. Та подивіться воно на нього. Розумієте, в чому проблема? Що ми рівняємо себе не до тих людей, які чого в житті досягнули. Ми рівняємо себе до гірших. Ну, я ж не такий поганий, як він. Друзі, чому ми не рівняємо себе до тих людей, які чого в житті досягнули? Скажіть, мертва риба пливе за течією чи проти течії? Мертва риба, за течею? Пузом вверх, мертва риба, правда? І ще може за корінь зацепитись там, мертва риба. Жива риба як пливе? Проти течії. Будьте живою рибою, не будьте мертвою рибою, яка пливе за течією. Знаєте, я в своєму житті прийняв рішення мати, знаєте, свою думку. Я вже 5 років не вживаю алкоголь, не пилю цигарок, не вживаю нецензурні слова. І знаєте, коли я залишив свою компанію, як ви думаєте, вони всі плескали в ладоні і казали, ти молодець? Yeah. Ні, вони крутили пальцем біля візка і казали, що ти лапух. Але знаєте, пройшов час, і час показав, хто з нас є на правильній дорозі, а хто йде за сліпим в прірву. Розумієте? І як ви думаєте, де мої друзі зараз? Деякі під лавочкою, друзі. Деякі помирали. Від алкоголю, наркотиків, інші частини зараз сидять в тюрмах. А? Я не був наркоманом. І знаєте, час показав. Поставте ціль в житті. Поставте ціль. Якщо на дереві ростуть гнилі яблука, скажіть, проблема в чому? В дереві проблема, правда? І те, що людина не має... Має ці шкідливі звички, проблема знаходиться в серці. Ти не маєш цілі, ти не знаєш, для чого ти живеш, ти не знаєш, куди ти йдеш. Розумієте? Тому поставте ціль. Поставте ціль і робіть все для того, щоб її досягнути. Наступна пісня називається «Почати з нуля». Давайте повторимо приспів. Пісня серйозніша. Такий приспів. Минулі рани. Ще раз. Минулі рани. Ще раз, їли кашу. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед. Себе перемагати. Усі ми люди. Ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед. Ніколи не здаватись. Так само, приспів разом, репчик я сам читаю, хто знає слова, хто навчує пісню цю, можете зі мною читати. Скажіть. Почати з нуля, забути про все. Любов в тому серці
живе. Ще Славчик, відкрути звуку. Почати з нуля, забути про все. Не грати любов, мамо, серце живе. Змінити цей світ, змінити життя. Почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде. Минулий день, як міраж пропаде. Він зникне і радість з собою забере. І знає, що буду колись цьомувати. Він дивиться, як жити і смерті чекати. На доки молодий, я буду співати. Не стрімно кохати творця, просто для тебе берегти природу і людей поважати. Загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. Зараз буде приспів, приготуйте голос. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Всі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ніколи не здавайся. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ніколи не здавайся. Ось ці, зараз буде ще приспів. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, самі здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ще раз, ми самі рани. Потрібно йти вперед, не чуєш? Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ніколи не здавати. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, потрібно йти вперед. Почати з нуля, забути про все. Нехай любов, мамо, серце живе. Змінити цей світ, змінити життя. Почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде. Минулий день, як міраж пропаде. Він зникне і радість з собою забере. І знає, що буду колись сумувати. Вільнюся жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати. Не стримно кохати і творця прославляти. Берегти природу і людей поважати. Загублену істину завзято шукати. Що далі йти і себе пізнавати. Приспів. Ми самі. Минулі цей ряд не чую. Усі ми люди, здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Почми з нуля, своє нове життя. Забудь про все, нехай любов тобі живе. Минулі рани разом дай. Поплескайте собі. Друзі, вкотре переконую, що 5 класи і 11, 10 – це просто нереально. Тому що я бачу, що, знаєте, те, що було в мене в школі, я сам такий був, я вас розумію. І, можливо, я пожинаю те, що я сіяв колись в школі, коли я не слухався викладачів. І, знаєте, я вам скажу, що в мене в школі було дуже багато масок. Знаєте, такі маски? У мене був цілий портфель цих масок. Одна маска була для директора, коли йде директор, я вдягав маску такого слухняного учня.
І він проходить по коридору і так: «Добрий день, Андрій Іванович!» Він проходить, я знімаю цю маску, вдягаю ще одну маску і 120 по коридору шкільному. Забігаю в клас, знімаю цю маску, вдягаю ще одну і: «Вибачте за запізнення, будь ласка, дозвольте сісти на місце». Сів. Потім виходиш зі школи, там тепер пацани чекають. Ну треба ж якусь серйознішу маску вдягнути, правда, хлопці? Знімаю цю маску, вдягаю ще одну. І: «О, пацани, привіт, ну що там, як діла?» Такий крутий зразу став. Приходжу додому, знімаю ще одну маску, вдягаю наступну і: «Мама, привіт, як справи?» І знаєте, одного разу вдягнув не ту маску. Ту маску, який був на вулиці з пацанами, зайшов так до директора: «О, директор, ну що там, як діла?» Ну, це наприклад. Директор каже: «А ну, батьків до школи!» Визиваємо, батьки приходять, директор: «Та ваша дитина там то-то-то-то-то». А мама каже: «То ви що? Він вдома як ангел! Що ви мені таке про мого сина говорите?» Знаєте такі маски? Так! Треба їх зняти, скажіть, будь ласка. Хлопці, правда, дуже хочеться показати себе перед старшими хлопцями, які сидять ззаді. А хочеться, правда, показати, що ви вже старші. А перед дівчатами? Масочку докидати, що ти такий вже крутий і здоровий. Тому, друзі, будьте самими собою. Будьте мудрими на добро, на добрі діла, будьте мудрими. Ви послухайте історію одну, моя дружина прочитає історію про батьків. Бо якщо ви будете такий шум, я не дам їй навіть мікрофон. Тому що я можу, знаєте, говорити про шум, і вона не буде говорити. Ви будете тихенько? Так! Історія про батьків дуже, дуже важлива. Горло болить? Мені прочитати? Я вам читаю, давай. Послухайте, будь ласка, уважно, дві хвилинки історію. Історія батька. Друзі, будь ласка, тихенько, бо ми зірвали голос завдяки вам, бо ви дуже шумите. Серйозно, в мене попереду 15 шкіл ще за цих 10 днів. Розумієте? Я вже не можу. Якщо вам все рівно на нашу країну, мені не все рівно. Я хочу, щоб щось змінилося. Я не хочу, щоб ці дяді в кожних куртках заробляли на вас гроші. Якщо ти зараз не вживаєш алкоголь, якщо ти зараз так себе ведеш, то ти будеш далі так, розумієш, іти. І якщо ви зараз не задумуєтесь, то пізніше ви не будете задумуватися. Як такі, як я був, як ви, до мене приходили в школу, так само проводили профілактику. І я так само вів себе, як ви. І потім я почав жити протилежно тому, що мене вчили, що мені говорили. Тому зробіть висновки, послухайте історію про батьків. Тому що час летить. Мені здається, я нещодавно був такий, як ви. Сьогодні я вже дядько, мені 25 років. Розумієте? Час летить. Дитинство проходить дуже швидко. Слухайте уважно. Тетяна і Юра – молода сім'я. У них є маленький синок Олешко. Йому 6 років. Вони 8 місяців живуть в домі Юриної мами. Юрина мама декілька років тому втратила чоловіка, він помер, вона його поховала, і з того моменту вона сидить одна, самотня в своїй спальні. Вже декілька місяців, розглядаючи через вікно людей, які проходять по вулиці, дивиться на маленьких дітей, які грають у дитячому майданчику, вона роздумує про швидкоплинне життя. Після того, як вона втратила чоловіка, в неї оніміли руки, і ось вона вже багато днів сидить коло вікна в своїй кімнаті і нічим не може допомогти своїм рідним. Ні Тані, ні Юрі, ні маленькому Олешці. Вона просто сидить коло вікна, роздумує і спостерігає на тим, як швидко і одноманітно проходять дні. Одного разу на кухні між Танією і Юрою прийшла розмова. Таня сказала Юрі: «Юра, знаєш, мені так шкода нашу маму. Вона весь час сидить в спальні, одна, на самоті, біля вікна. Я навіть не знаю, про що з нею поговорити. У нас зовсім різні погляди на життя, ми зовсім різні люди. Ти знаєш, Юра, я так стомлююсь, багато працюю. А ще, Юра, мені здається, що я не туди поставила сковорідку і не так готую, як твоя мама. А ти хочеться відчути себе хазяйкою в цьому домі. Що ти пропонуєш?» – говорить Юра. «Юр, може був дім для престарілих, мамо? Там такі самі, як наша мама. Вони там будуть всі разом, їм є про що поговорити, в них однакові погляди, і я думаю, вона знайде там друзів. А знаєш, чому я так думаю? Там є лікарі, якщо раптом мамі стане погано, лікарі завжди поруч, вони допоможуть». Юра почухав голову і сказав: «Можливо, ти права, але я повинен піти і порадитись з мамою». Юра пішов в ту саму кімнату, де мама, як завжди, сиділа коло вікна. Він підійшов і сказав: «Мама». Вона обернулась і сказала: «Що, синку?» «Мам, так шкода дивитися, як ти сидиш в цій кімнаті, постійно одна. Тобі потрібна тиша і спокій, а в нас вдома постійно гості, друзі. То ми з Танею, то діти, то шум, гам. Мам, ну може ж будівлю пристарілих тебе?»
Серце мами защемило в грудях, але вона навіть не подала вигляду, а тільки сказала: «Юлька, знаєш, я сама про це давно думала. У вас станочкою так багато роботи, ви стомлюєтеся, а я нічим не можу вам допомогти. І мої руки стали вже зовсім немічні. До того ж, на старість я стала сварливою, я згідна з вам, Юра». Так вирішили, так і зробили. Юра пішов в гараж, щоб вигнати машину, а Таня в цей час зібрала мамині речі. Взяла з собою Олешку, сіли в автомобіль і поїхали. По дорозі, поки їхали, подзвонили в дім для престарілих і приїхали туди. Там, на ганку, зібралися такі ж люди, як їхня мама. Хтось на своїх двох ногах, а хтось на інвалідному візочку. Лікарі обняли маму і сказали: «Не хвилюйтеся, ми попіклуємось про неї, як про свою рідну». Вона обняла Таню, Юру, поцілувала Олешку, розвернулася і пішла в свій новий дім. І сім'я, розвернувшись, теж пішла по дорозі на вихід. І коли вони йшли по дорозі, Олешка запитав у маму: «Мам, а чому бабуся вже більше не буде з нами жити?» Мама спочатку промовчала, а потім сказала: «Олешко, подивись, як тут гарно, які тут гарні клумби, які тут квіти, який багатий садок. А подивись, скільки тепер у нашій бабусі буде нових друзів, вона буде тут така щаслива?» «Так», – сказав Олешко, «тоді, коли я виросту, то я тебе і татка теж сюди приведу». Ніби током вдарила Таню і Юру, але Юра більше вже не слухав свою Таню. Він побіг по дорозі туди та залишив свою маму. Він догнав її, обійняв, заплакав і сказав: «Мама, ти будеш жити з нами, ти будеш жити з нами». Така історія. Знаєте, ви зрозуміли історію? Хтось висновок скаже? Давайте, вже серйозно, хто скаже висновок того, що почули? А? Висновок історії, хто скаже? Два слова. Що ви зрозуміли? Треба поважати своїх батьків. Потрібно поважати і любити їх не тільки на словах, правда? Але на ділах. І ця історія вчить того, що що ми сіємо, то ми пожинаємо. Як відносились батьки до своїх батьків, так і їхні діти будуть відноситись до них. Розумієте? Тому прийдете додому, в кого є мама, обніміть маму, скажіть: «Мама, я тебе люблю, дякую, що борщик мені червоний вариш, варенички». Так, вас веселити не можна. Все. Останню історію, яку вам розповідають, друзі, ми вже вас відпускаємо. Я бачу, ви змучені, може вареники перед сметанкою. Ні, не відпускати, хочете, щоб я... Якби ви себе гарно повели, то би з вами було добре. Така історія. Одного разу на березі моря були дуже великі хвилі. Одного разу на березі моря були дуже великі хвилі, і море воно на берег викидувало морські зірки. Знаєте, морська зірка, вона приблизно 80% складається з води. І весь пляж, весь берег, просто тисячі зірок лежали, ну, на цьому пляжі, весь берег був стелений цими зірками. Морська зірка, вона просто, якщо годину-дві буде лежати на пляжі, вона може засохнути і помре. І маленький хлопчик почав збирати ці зірочки. І одна за другою він кидав їх назад у море. Знаєте, він прикладав всі зусилля, щоб вернути їм життя. І деякі зірочки були нелегкими, але цей хлопчик піднімав їх, і одна за другою він кидав їх назад у море. На зустріч цьому хлопчику йшов чоловік, який гуляв зі своїм песиком. І коли цей чоловік побачив цього хлопчика, він почав з нього сміятися і казати: «Навіщо ти все це робиш?» Каже: «Ти все рівно їх всіх не спасеш. Дивися, скільки їх тут є». Каже: «Тут їх тисячі». Але знаєте, цей хлопчик сказав такі мудрі слова, які надихають мене в моєму житті. Він сказав: «Дядя, знаєте, якщо з тих тисяч я спасу хоча б одну, чи п'ять, чи дві, чи три, каже, я буду і цьому радий». І коли я почув цю історію, я побачив, що я, як той хлопчик, знаєте, збираю тільки не зірочки, а кого? Хто мої зірочки? П'ятокласники? Шестокласники. Ви мої зірочки, друзі. І знаєте, якщо життя хоча б одного з вас в майбутньому зміниться на краще, і ви сьогодні зробили хороший висновок для себе, хоча, можливо, більшість сміялася і не розуміла, про що йдеться мова. Можливо, для вас це зараз воно все-таки, знаєте, в рожевому кольорі. Але пройде час, і ти згадаєш, і ти мені колись в контакті напишеш: «Дякую, що ти приїхав в нашу школу». Та потім скажу, яке записано. 5 копійок, я жартую. І знаєте, і ти мені скажеш: «Дякую, що ти був в нашій школі, моє життя змінилося. Я буду цьому радий, що навіть одна людина, чи дві, чи три з вас всіх щось буде на краще, знаєте, і твоє життя зміниться, і я буду знати, що я не даремно був в цій школі».
Тому, друзі, я вірю, що на цьому місці набагато більше тих людей, які в житті чогось досягнуть. Майбутнє нашої країни в ваших руках. Ви майбутнє нашої країни, ви творці історії. Один я не зможу змінити цей світ. Але разом у єдності ми зможемо зробити дуже багато. Не будьте курками, про яких я розповідав, які сидять в курятнику і їдять хрубаки. Будьте орлами, які літають високо в небі. Вас, кожного з вас, велике покликання. Тому будьте мудрими дітьми, аналізуйте все, що ви робите в своєму житті, і подивіться, хто ваші друзі. Якщо це твій друг, хто тобі пропонує, наливає 100 грам і каже, випий зі мною за здоров'я, це друг? Так! Вже не смішно, ще спочатку з тебе посміялися, якщо можна. А зараз можеш зняти маску і тихенько собі сидити. Розумієте? І знаєте, це не друг, той, хто наливає тобі горілку. Тому що ми знаємо, що воно що робить? Шкодить здоров'ю. Який ти мені друг? Наливаєш отруту, ти мені друг. Налий мені соку. Налий мені соку яблучного, я з тобою вип'ю. Правда? А знаєте, на кого такий друг схожий, хто наливає тобі отруту? Схожий на людину, яка впала в яму і кричить, поможіть, поможіть. Там хтось прийшов, а він каже, друг, дай руку, дай, дай. Той дає руку, а він бере, стягнув його в яму і каже, посиди зі мною, мені самому так сумно. Оце такий друг, який наливає тобі соку. І ще яка. І знаєте, це так само, я залежний від алкоголю, і ти будь залежний. Нічого, що на пляжці пишеш, що це шкодить здоров'ю, нічого, що цигарки шкодять здоров'ю. Ви бачили на електричному щитку, що пише? Не підходь, бо що? Є. Ви бачили людину, яка підійшла, відкрила щиток, засунула руку туди і така, о, як добре. Але я кожен день бачу людей, які беруть, купляють отруту, платять за неї гроші і п'ють за здоров'я. Розумієте? Яка в нас культура, друзі? Лише разом у єдності ми зможемо змінити цю країну, друзі. Лише разом у єдності. Навіть ви сказали за контакти. Один я, наприклад, в мене є багато пісень проти алкоголю, проти абортів. Ви знаєте, що в Україні роблять 30 мільйонів абортів, зробили за роки незалежності. 30 мільйонів дітей померло. І ніхто про це не говорить, розумієте? І один я за годину, наприклад, можу в контакті скільки розіслати там? 100 пісень проти алкоголю, так? А якщо у вас скільки тут? 250 за годину, скільки ми можемо зробити? 250 на 100 ви можете, скільки? 25 тисяч. Розумієте, що ми можемо разом зробити? Не бути пасивними, не просто, ну я не курю, я не п'ю, я молодець. А бути світлом. Якщо сонечку сказати, сонечко, там темно. Сонечко каже, де темно, де темно? І що відразу стається? Світло. Добре, ми закінчуємо, бо ми йдемо в наступну школу. Zlatosmile.com, це мій сайт. Ти хочеш сказати щось? Скажи швидко. Послухайте ще два слова. З 1950 року по 2011 рік померло 62 мільйони людей від наслідок куріння і хвороб, пов'язаних з цим. 62 мільйони. Це більше, ніж у Другій світовій війні. Потім цигарка, вона містить 1500 шкідливих речовин. Це такі, як мишяк, наприклад, знаєте, мишей. Труїть, можна отруїти навіть людину. Це ацетон, це бензин. Ну, якщо вам цікаво, то детальніше подивитись. І в нас є такі брошурки маленькі, тут трошки є інформація про алкоголь. Тут тих брошурок всього-навсього десь 20 штук. Тому, хто дійсно цікавиться, кому цікаво, підійдете, візьмете. Дивіться, контакт Славко Святичук, це я в контакті. Хочете додати друзі, додавайте. Безкоштовно можна. Чекайте, я ще нікого не пускав. Ще 2-3 хвилини почекайте. Slavkosmile.com – це мій сайт, на якому безкоштовно можете скачати 22 пісні, подивитися мої кліпи. У мене є 2 альбоми вже пісень. І в мене є кліпи також. Також є MP3 книга від колиськи до 24-х. Я колись проживав в Сполучених Штатах Америки, я їздив туди по студентській програмі. Така є студентська програма Work and Travel, і там дуже багато чого в житті зрозумів. Кому цікаво, послухайте, скачайте на моєму сайті. Далі, дивіться, хто хоче залишити свій відгук? Є такі, хто хоче відгук сказати, наприклад, є один хлопчик, і всі відразу обернулися. Хто скаже? Є ще один. Дивіться, хто хоче, можете піднімати руку, залиштеся, просто підійдіть, можемо на камеру просто сказати пару слів. Ми в кожній школі так робимо, 5-10 дітей залишається. Якщо вони байдужі, скажіть, чи потрібні такі лекції в школах? Ви хочете, щоб вас проводили? Так!
так? Залиштеся, скажіть пару слів, скажіть свій висновок. Хлопці, чекайте, ще одну хвилину. Хлопці, я даю ще мікрофон Олегу, він з Івано-Франківська, він мене запросив сюди до вас. Привітайте його. Дякую вам, дякую. Я дуже радий, що ви всі прийшли сюди і що ви почули цю важливу інформацію. Ми є представниками організації «Я вибираю життя». Ми працюємо з молоддю. Чому з молоддю? Чому саме з такими людьми, як ви? Я попрошу тишини, будь ласка. Правильно, молодь – це майбутнє, але ще більше скажу. Ми є наш Івано-Франківськ, ми є наша держава, ми. От ви зараз, ви є наша держава. Не будете колись, а ви вже є наша держава. І ви вже є Івано-Франківськ. Коли я прогулююсь вечором по Івано-Франківську і бачу людей, яким за 25, мені обідно за наш Івано-Франківськ. Тому що я бачу п'яних людей, бачу людей, які під наркотичним впливом. І мені жалко стає наше місто. Тому ми йдемо в такі школи, які ми прийшли сьогодні. Тому ми йдемо саме до вас, щоб ви почули цю важливу інформацію. Щоб можна жити нормально. І бути, не бути так крутим в лапках, а бути справді крутим, нормальним. Крім цього, що ми проводимо лекції профілактики, ми також проводимо молодіжні клуби. Замість того, щоб йти десь в кафе і пити, ми вас запрошуємо в середу, на 5 годину. Просвіта. Грушевського 18. Молодіжний клуб 180. Це є тематичні клуби, де ми гарно проводимо час. Є ігри, є конкурси різні, інформація хороша. Тобто приходьте. Але ще одне, на клуб можуть приходити народ з 8 класу. Да. З 8 і вище. Є різні люди, є яким за 18, і... але з 8 класу. Тому що вам там буде... 6 клас через 2 роки. Так, 6 клас через 2 роки. Ми вас чекаємо. Ні, ну ви не обіжаєтеся, просто вам буде не цікаво. Друзі, нараду ще раз. Відгуки, хто хоче залишити відгук, сказати, або ще пару слів, ми будемо тут хвилин 10. Контакти всі записали, хто хотів? Сайт записали всі, так? Все, хто хоче залишитись, можете з викладачів. Зачекайте, будь ласка. Хто хоче на клуби, зараз ми вам дамо такі листочки. Напишете просто, як вас звати і ваш номер телефону. Я вас буду повідомляти, коли саме клуб. Так, хто так. Тому, хто хоче, можете підійти сюди навіть і взяти. Нагадую ще раз, хто хоче сказати відгук свій на камеру, тобто висновок, чи потрібні такі заходи в школах. Тому що є люди, які... Доброго дня, сьогодні у нас 20 листопада. Ми знаходимося у місті Івано-Франківськ, школа номер 11. І в нас є декілька дітей, яких залишили, щоб сказати свої відгуки. Прошу, скажіть так по одному, як вас звати і свій висновок, як ви вважаєте, чи потрібні такі лекції проводити в школах, чи це є актуально? Бо є люди, кажуть, які, що це вже не потрібно, це не актуально, це нічого не змінить. Скажіть вашу думку, висновок з того, що ви почули, і чи це потрібно проводити в школах. Як тебе звати і відповідь. Мене звати Ірина. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що діти – це майбутнє покоління. І деякі вважають, що це круто, або що це класно вживати алкоголь, наркотики. І я вважаю, що ні. І нам сьогодні переконали в більшості в тому, що краще жити звичайним, нормальним життям. Це круто. Привіт, мене звати Марта. Я думаю, що це дуже актуально і потрібно більше проводити таких лекцій в школах. Я зрозуміла багато чого з цієї лекції. Більшість того, що хотіла сказати, вже сказала Іринка. Я думаю, що потрібно більше такого проводити, тому що люди будуть навертатися до Бога, будуть ходити до церкви, будуть слухати, і вони не будуть вживати алкоголь, наркотики і все решту. Щоб не відчувати себе такими крутими, в лапках, крутими
люди будуть навертатися до Бога. Дякую. Привіт, мене звати Юля, і на мою думку, ще з першого класу треба задумуватися про своє майбутнє. Не треба вживати алкоголь, курити. На мою думку, ця лекція цим дітям, які були в цьому залі, дасть знання, що не треба так вживати алкоголь, курити і вживати наркотики. Мене звати Іра, і на мою думку, таких лекцій треба проводити багато, і добре, що в нашу школу приїхали і провели цю лекцію, тому що багато хто сидів в цьому залі, робив свої висновки, навпаки, в кращу сторону і задумався, чи добре для нього буде вживати погані звички, чи буде краще, як буде жити добрим життям. Я думаю, що ці лекції дуже були повчальні і треба їх проводити багато разів у школі. І не можна вживати наркотики, пити горілку або курити, тому що це шкодить твоєму здоров'ю і це не, ну, це... Недобре. Який ти клас? 5-2. Молодець. Мене звати Настя. Я дуже рада, що сьогодні до нас завітала ця група, тому що ці п'яниці, що ходять по наших вулицях в Івано-Франківську, вони також були колись такими дітьми, як ми. І якщо б до них також така група завітала, то вони б, може, подумали, а може я таким буду, може мені не потрібно по цій дорозі йти. І я вважаю, що якісь люди зараз п'яниці, що звикли вже до горілки, до куріння, вони думають, що йой, мені це не зашкодить, але це дійсно зашкодить, тому що це на легені, на мозок навіть ти впливає, ти можеш померти від цього, або тебе будуть вважати, ну, хворою на голову людини. Мене звати Катя, я вважаю, що ці лекції дійсно допомагають дітям. Життя у всіх одне, не прогавте свій шанс. Клас. Мене звати Орес. Я вважаю, що такі лекції треба проводити частіше, тому що якщо коротяться арки, легені будуть забруднюватися і поки ти просто задихнешся і помреш. Мене звати Дегуся, і звісно, вже всі сказали про алкоголь, про шкідливість тютюнового паління, але не треба забувати так само. Нам сьогодні розказували про наших рідних. Не треба так само забувати про свою маму, треба гарно до них ставитись, бо так само поставитися до тебе в майбутнє. Молодці. Все, дякую вам.